Німеччина стала переманювати українських заробітчан із Литви. Про це розповіли литовські експерти, аналізуючи нові тенденції на ринку праці. Перш за все, кажуть, це стосується заробітчан-будівельників, які стали переходити на роботу в ФРН. Якщо раніше говорили про 30% робочої сили з України на литовському об'єкті, то зараз залишилося 15%. Більш того, німці спростили умови отримання роботи, і наразі там це зробити легше, аніж при Балтійській країні. Разом з тим, експерти зауважили, що українські заробітчани в Литві допомогли приборкати кризу зростання зарплат.